У зоні антитерористичної операції за минулу добу загинуло 9 українських військовослужбовців, 29 отримали поранення. Про це повідомив виконувач обов'язків спікера Генштабу Владислав Селезньов. За інформацією штабу АТО, протягом доби російсько-терористичні війська обстрілювали позиції наших військових та мирні населені пункти з різних видів озброєння. Зокрема, на Дебальцевському напрямку бойовики атакували Санжарівку та Дебальцеве. З Градів поливали Малоорлівку. О 23-й розпочався бій в районі Дебальцевого. На Донецькому напрямку з мінометів та артилерії терористи обстріляли Красногорівку і Новотроїцьке. Також з Градів терористи обстрілювали і Щастя, а з мінометів та артилерії Новотроїцьке, Миколаївку, Гранітне та Чермалик. На Луганському напрямку з мінометів та артилерії вони вели вогонь по Новотроїцькому, Старомайдару, Сокольникам, Макаровому, Вільховому та тричі по станиці Луганській. З Градів та мінометів противник стріляв по Щастю. Після обстрілу з танка в 0:35 в станиці Луганській відбулось бойове зіткнення. Отримавши жорстку відповідь, бандити відступили.